рано, дуже-дуже рано встаю, і я дуже люблю їсти овсянку. І я ще дуже люблю ходити в школу. Анна Бундюченко навчається у 2 класі. Після 4 років у неї із однокласниками практичне заняття із психологом. А що треба робити, щоб керувати своїми емоціями? Що їх, можна? Їх заспокоїти. Заспокоїти в собі. Ще? Ще можна якісь діла зробити, щоб заспокоїти свої якусь емоції. Справу зробити. На цьому занятті діти малюють не пензликами, а овочами. Взагалі уся початкова школа, нова початкова школа, вона має таку концепцію, як розвивати практичні навички дітей. Тому, якщо в дітей є в темі овочі і фрукти, чому б їх не використати у своїй методиці? Це заняття з елементами арт-терапії. Тобто, таких занять є дуже багато і методик багато. Це такий невеличкий елемент зняття напруги, елемент розвитку своїх емоційних станів, вивчення своїх емоційних станів і методика, яка допомагає цими станами регулювати. Діти самостійно обирали фарби та передавали на папері свої думки. Ну, я намалювала лук, травичку, квіточки і райдугу. Я їх обирала якось, щоб мені сподобалось, і я обирала фарби на мої любимі фарби – це рожевий, червоний і оранжевий. Такі заняття відбуваються на свіжому повітрі. Це один із куточків на шкільному подвір'ї, що створений спеціально для малечі, яка навчається за новою програмою, оскільки відтепер на вулиці має відбуватися 40% занять. Підхід інший відчувся в ставленні дітей до школи. Наші 2 пілотні класи і нинішні першокласники, вони задоволенням йдуть до школи. Іноді це теж було. Діти любили школу, ми намагалися все це зробити. Але як відбувається зараз, це дуже відчувається. Навіть батьки, спілкуючись з вчителями, висловлюють подяку, що діти поспішають до школи. Вікторія Чернявська, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.